Перед формами черкащанки не встояв сам залізний Арні. Фітнесистка Оксана Орубець виборола золото масштабного спортивного турніру «Арнольд Класік». Його 26 років тому організував відомий спортсмен і актор Арнольд Шварценеггер. Нині фестиваль «Арнольд Класік» – один із наймасштабніших турнірів світу. From the Ukraine, Miss Оксана Орубець. Збентежена та радісна. Черкащанка Оксана Орубець ще не вірить у свою перемогу. Другий рік поспіль Оксана Орубець виборює золото наймасштабнішого світового турніру «Арнольд Класік». Цьогорічна першість була особливою для черкащанки, бо вперше за її участі проходила у Штатах. Там Оксані довелося змагатися з найсильнішими та найкрасивішими дівчатами планети. Було дуже багато американських дівчаток, і вона американок, да? Тобто якби свої критерії, свої, все-таки це, скажімо так, суб'єктивний від спорту. Я к цьому турніру, в принципі, готувалася свою життя, тому що принимают участие только престижные спортсмены, просто так-то не попасть. Из декабря 3 месяца готовилась непосредственно к этому турниру. Конкуренция на турнире, розповідає Оксана, была великою, а члены жюри вкрай суворими. Зате золото черкащанці вручив сам Арнольд Шварценеггер. Максимум, что можно успеть сделать, это типа congratulations, там, типа поздравляю, и можно по фотографии напасть, это полсекунды. Все, человека нету, как бы, то есть, ну, он нигде не останавливается, пришел, пошел дальше. Оксана Орубець стала першою фітнесисткою, яка представила Україну на цьому світовому фестивалі в любительській категорії фітнесу. Нині спортсменка вже готується до найважливіших у своїй кар'єрі змагань. Я все-таки еще не чемпионка мира по взрослым, потому что категория взрослая начинается с 23 лет. Я двукратная чемпионка мира по юниорам. И, скажем, для меня будет финальная точка, если я все-таки забью золото во взрослых, в категории взрослая. Это же будет по-настоящему, скажем так, именно то золото, за которым я пришла в этот спорт. Боротися за нові нагороди Оксана Орубець розпочне вже у квітні. Олена Берестенко, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Вікка новини.